фронт наразі теж дуже важливий. Смілянські культармійці готові робити все можливе, щоб підтримати захисників України. Із концертною програмою до військового підрозділу, що дислокується у Смілі, завітали учасники народного колективу із Гречківки «Родовід». Співали бійцям пісень піднесених і ліричних. Родовід – колектив, що завжди відслідковує актуально у музичному світі. Тож всім відома нині Стефанія теж вже є в їх репертуарі. Розвеселили артисти наших військових і гуморесками, адже мають і досвідчених декламаторів, і юних читців. Всі глядачі були в захваті від концертної програми. Свідченням тому бурхливі оплески від чоловіків і жінок у формі. Від імені військової частини, я як військовий капелан цієї військової частини щиро вдячний, що ви завітали до наших братів і сестер, які сьогодні разом з іншими військовими роблять все для того, щоб наші воїни, наш український народ здолав цього Мордора, який прийшов на нашу землю. З ким ми сьогодні воюємо? Ми воюємо сьогодні з армією мародерів, валтіньвиків і вбивць. І тільки завдяки стійкості Збройним силам України і всього українського народу, української нації ворог зупинений, і я впевнений, скоро він буде відкинутий з нашої землі. Від лиця керівництва командування військової частини ми дуже вдячні народному колективу «Родовід» за те, що вони приїхали до нас і провели такий захід, як цей концерт. І нам, всьому особовому складу, дуже сподобалось цей виступ. Дуже гарне враження і співи, і гумарески дітей. І ми отримали своєрідну розрядку, трохи відволіклися від повсякденної роботи. Одним словом, дуже вдячні за цей концерт. Для артистів виступати перед бійцями було дуже почесно. Учасниць «Родовід» воду теж переповнювали почуття. Ми бачимо, що ви плачете після цього концерту. Чому такі емоції? Мене емоції переповняють. Я не можу висловити свою емоцію, радість, що я побачила дітей, моя дитина теж служить. І в мене душа болить за них всіх. І я хочу, щоб вони вернулися живими і щоб наша перемога була близько. Хай їх Бог охороняє всіх дітей на цьому світі. Для мене цей концерт був, цей виступ був тим, що ми можемо подарувати нашим військовим силам. Знаєте, всіма силами, чи можемо. Хоча б емоціями, хоча б піснями. Дуже незвична обстановка, дуже незвична сцена для нас, але для наших військових ми можемо зробити будь-що, будь-де, будь-як. Наразі, як на мене, це дуже почесно виступити перед військовими, тому що в них є довіра. Ми дуже чекаємо з поверненням військових, бажаємо їм перемоги, бажаємо їм терпіння і міцного здоров'я. Дорогі наші захисники, наші воїни, ми низько вклоняємося вам за вашу мужність, за вашу відвагу, за вас, за ваш захист нашої рідної неньки України. Ми зичимо вам міцного здоров'я, щасливої долі. Бережи вас Боже, і хай вас матінка Божа оберігає. І хочемо вам вас пригостити солодощами трішки, щоб не завжди було гірко.
А ці солодощі від наших солодощів до чаю. У нас є така фірма, і яка вітає вас. І навіть на коробці написала: «Бережи вас, Боже».